Хлопець гуляє зі своєю дівчиною набережною вночі. Тут дівчина каже: «Знаєш, Василь, мама сказала, щоб я відповідала ні, щоб ти в мене не спитав». «Добре, давай перевіримо». «Давай». «Галю, ти не заперечуватимеш, якщо я тебе поцілую?» «Ні». І він смачно цілує її в засос. «А ти не опиратимешся, якщо я захочу погладити тебе по голій попці?» «Ні». І він запускає руку їй у трусики. «Знаєш, Галю, якщо ти і далі маєш намір слухатися матусю, ми з тобою добре проведемо час». На ринку. В м'ясний павільйон заходить жінка, завантажена сумками. Зупиняється біля свинячої голови, довго на неї дивиться, потім видає: «От, блін, забула чоловіку цигарок купити». Синку, якщо ти сьогодні будеш слухняним, увечері обіцяю тобі винагороду. Настав вечір. Молодець, синку, так добре поводився, що ти хочеш у винагороду? Мамо, ніколи більше не примушуй мене бути слухняним. Один чоловік скаржиться товаришу по службі: «Завтра до мене приїжджає теща, і не одна, а разом із собакою». Співробітник зітхає: «Так, співчуваю, собака сама в гості не їздить». «І як тобі вдалося перемогти чемпіона з греко-римської боротьби?» «Та він мене заламав в баранячий ріг. Тут я дивлюсь, яйце перед обличчям торчить. Ну я і вкусив за яйце». «Ти не уявляєш, на що здатна людина, укусивши себе за яйце».